Дніпра. Вітаю, з вами ведуча Світлана Огнівенко. Вечір п'ятниці разом з нами сьогодні зустрічає дніпровський рок-гурт, який тільки-но розпочинає свій творчий шлях. Не святкує День Святого Валентина, але вірить у кохання та прихильність своїх фанів. Рок-гурт «Янгелі» та його лідер Андрій Яленко на українському радіо «Дніпро». Привіт, Андрію. Розкажи нам, яка мета вашої творчості і до чого ви прагнете? Всім привіт, я Андрій Яленко, лідер гурту «Янгелі». Наша мета – це, по-перше, напевно, трішки розвеселити, якось підняти настрій. Пісні всі взагалі в основному веселі. І донести якусь цікаву думку. Почали ми в 2019 році, грали в той період кавер-програму «Український рок». В основному це «Скрябінок», «Ен Ельзи», «Антитіла», «Друга ріка». Чому саме рок-музика? Це, напевно, з дитинства мене тягне до рок-музики. Обожнював «Бітлів» і таке інше. З дитинства дуже люблю їх. Свою пісню «Антивалентинка» ви офіційно презентували у «Антивалентинів день», саме так ви називаєте його. Чому префікс «анти»? Ви не святкуєте День закоханих? Ні, це дуже цікава історія. Я спілкувався зі знайомою до Дня Святого Валентина. Ми просто друзі і обмінювалися своїми емоціями, враженнями щодо цього свята. І ось так склалося, що ми ні з ким не зустрічалися, ми були одинаками, одиночками. І вона якось прислала мені мемчик, картинку таку смішну, як дівчина кидає в парочку чоботом. І я таки подумав, а чому би ні? Дуже велика кількість одиноких людей, для яких ось цей день святого Валентина, він дуже такий, не дуже приємний. Вирішив, чому би не написати цю пісню. Але у кохання ви ж вірите? Однозначно, кохання є, просто... це дуже така складна річ, і не всі вміють кохати, і не всім везе в цьому плані. Зараз ви працюєте над своїм першим альбомом, це будуть україномовні пісні. Новий альбом, який він для вас? Це перший альбом, тому це нове щось. Він різноманітний, там буде декілька тем. Вони всі, в принципі, як я сказав раніше, позитивні. Тобто не буде таких, що щось можна буде поплакати, там. Навпаки, можна потанцювати. Щось веселе, драйвове, як і сама рок-музика, так? Щось веселе і драйвове, так. Як сама рок-музика. Яких пісень ви ніколи не будете співати? Напевно, ті, які мені не подобаються. Ви пишете пісні спонтанно, швидко, чи шукаєте якісь актуальні теми? Це виходить спонтанно. Кожна пісня – це окрема історія. Зараз на музику впливають події у суспільстві. Я маю на увазі, це і пандемія, і війна, і інші моменти. Чи торкнулося це вашої творчості? Так. В мене є пісня, яку я написав минулого року, якраз в момент локдауну такого першого, коли всі сиділи вдома, і я написав про це пісню, але записав вже через десь місяців 4 чи 5 на студії, переосмислив всі ці моменти і окремо в тему дезінформації. Дуже багато є неточностей. І у вас зараз є нагода сказати нашим радіослухачам, чому вони мають слухати ваші пісні і вашу музику? Якщо ви хочете гарний настрій, позитив, не просто якісь пустишки, так, а з якимось смислом, то слухайте «Янгелі» і буде всім добре. Музика Дніпра. І наостанок нашої програми – прем'єра пісні «Бабло» на українському радіо «Дніпро. Живий звук». Не можна за гроші купити, тому я скажу, до речі, що я вже нічого не хочу.
таке яскраве, якщо ти до нього пригожий. Погані тоді твої страви, якщо ти будеш голодний. Мені все одно, краще дай мені бабло, мені все одно, краще дай мені бабло, мені все одно, краще дай мені бабло, мені все одно, краще дай мені бабло. Не знав, що від мене чекала, ніколи не був би з другою, а ти така мила сказала. Мені все одно, краще дай мені бабло, мені все одно, краще дай мені бабло, мені все одно, краще дай мені бабло, мені все одно, краще дай мені бабло. Ангелі та Андрій Яленко на Українському радіо Дніпро. До зустрічі наступної п'ятниці.